Водопостачання мікрорайону Ковалівка у Кропивницькому відновлять сьогодні о 9-й вечора. Працівники водоканалу продовжують ліквідовувати наслідки аварії на перехресті вулиці Юрія Чекаленка та Кавалерійській. Ось такий вигляд мало місце пориву о 16-й годині. Працівники ремонтної бригади очікували додаткову техніку, щоб вивозити землю з проїжджої частини вулиці. На ранку розпочати були роботи по погодженню підземних комунікацій. З 13-ї години нам було надано дозвіл для проведення земляних робіт. І ми розпочали роботу на даному участку. Значить, берег стався на водогоні діаметром 600 мм, який забезпечує водою 18 мікрорайон. Водопостачання тимчасово було припинено. Це вулиці Вокзальна, будинки від 16 до 28, проспект Перемоги від 2 будинку до 16, вулиця Олефіренка 18 та Чекаленка 19. Бригада виконує роботи, роботи сьогодні будуть закінчені, буде водопостачання відновлено. На час проведення робіт зараз працює наша машина, яка підвозить воду населенню, можна набрати питної води.